Ми знову з вами, як і обіцяли, у нас дуже гарні, дуже позитивні гості сьогодні в студії. Так посвітлішало в нашій студії, такі сонячні люди у нас з'явилися, прекрасно вас бачити. Я нашим глядачам розкажу, що у нашій студії родина Гойвардців, батьки Людвіг та Марина, а також їх діти Леон та Маргарита. Молодець, ти правильно назвала прізвище. Прізвище прекрасне просто. Розкажіть про... Прізвище я думаю, це питання до Людвіга все-таки. Звичайно, до батька. Ну, Людвігом назвали, це мой дед захотів, щоб мене назвали Людвігом. Он сам фламанець. Во время війни був в сопротивленні, попав на Черніговщину к партизанам. І до освобождения Чернігова від фашистських захватчиків оставался в партизанах в лесах Чернігівщини. После войны создали семью, женился на моей бабушке Ирине, которая всю жизнь родилась и жила на Лисковице. И так остались жить на Лисковице. Когда... Классная история. Да. Ну, когда родился первый внук, то есть я, меня назвали в честь моего прадеда. Людвига. Ну так и пошло. А когда уже родился мой сын, Леон, тоже назвали в честь деда Леона. Я думаю, в школі або десь інде ви запам'ятовувалися, тому що ваше ім'я не можна переплутати ні з ким. Людвіг. А давайте тепер від імені до прізвища. Ну, часто от у кожного прізвища там є якесь певне там пояснення, коріння. Я не знаю, коріння. Ви своє досліджували? Ну, коріння тяжело дослідити, тому що, будемо говорити, я знаю тільки свого прадіда по дідовій лінії фламандської. І, чесно говоря, фамілія Гойвардс – це чисто фламандська, а може там чуть-чуть вона не так, як у нас на Україні. Корінь непонятно откуда, не можу розібрати. Потому что как тяжело. Прізвище, імена понятно, а фамілія непонятна. Давайте для тих, хто не буде складати ЗНО з географії цього року, розкажемо Фламандію. Це ось ця місцина. Це яка країна? Бельгія. Це Бельгія. Да. Тому не випадковий і рід занять наших гостей, бо у них є декілька своїх крамниць, власне, з квітами. Ну, там все пов'язано, наскільки я розумію. Але наскільки є... квіти? Там всякі квіти у вас є? Це ти захопилася, я дивлюся. Мені подобаються орхідеї, тому я запитую. Є і орхідеї, але я люблю рози. Роза – королева цвітів. Ну, і гарний вибір. Але вони в горщику дуже довго не ростуть, вони пропадають чомусь. Ну, у мене так. Давайте потроху від квітів до роду заняття іншого. І наскільки я знаю, Марина – лікар взагалі за своєю освітою. І так от і з квітами все рівно співпрацює. Як так сталося? Ну, муж, мабуть, привів цю любов до квітам. От тому немножко йому допомагаю в нашому бізнесі. Часто дарував, напевно, квіти, так? Так. Завжди любите робити сюрпризи дружині? Давайте до романтичного. Як ви познайомилися? Попав в больницу. О, Боже. Да, попав в больницу і, будемо говорити, ну як, поставила мене на ноги Марина. І після того у нас сложились спочатку дружеські відносини, а потім і сімейні відносини. Дивіться, а треба сказати, що Марина у нас фізіотерапевт? Фізіотерапевт, так. Чому поставила на ноги? Тоді, в цей момент, я була кардіологом. Починалась моя кар'єра з кардіології, так. На даний момент... Захопив вас чоловік, який на ліжку просто лежав, привезли його до лікарні, аби вилікувати. Не романтично це описує. Не романтично, так. Розкажіть, ви тоді романтично. Ну, наверное, так сложилась тогда ситуация, что, может быть, после напряжения, игры, папа еще наш занимается спортом, большом спорте, можно сказать. Вот. И вот так, наверное, сложилось, что ему стало самочувствие плохое, и он попал к нам в отделение. Тату вот, занимается хоккеем. Да. Так?
Окей. Да, ну, и была оказана помощь. Вот, потом лечение, ну, так и познакомились. Как диагноза, да? Оказали помощь, вылечили, да? И диагноз, да. Диагноз был поставлен, да. Хоккеем не забороняли займатися після того? Первое время, да. А потом уже потихонечку, после восстановления вернулся папа наш в спорт. Людвигу, поясніть, чому хокей? Ну, в принципі, ну, для нашого міста не надто такий, ну, як властивий вид спорту. Дело в том, что я родился тоже на Лисковице, и у нас, получается, наш участок граничил прямо с озером. А. И когда замерзала, приходила зима, замерзал лед, то есть я прямо из дома выходил, будем говорить, через огород на озеро. У меня было огромное количество льда. То есть очень большая площадка озера. И я, будем говорить, в 3 года уже стоял на коньках. И с этого времени не прекращаю заниматься. Леон, ты будешь хоккеистом, как тато? Ну, я себя не очень представляю в этом спорте. Давай тогда иначе. А кем ты себя уявляешь? Ну, я люблю играть в футбол, но мне вообще весь спорт как бы по душе, во что, в какой я спорт не начинаю играть, мне всегда нравится. Ну, одна речь, коли грати, а інша займатися. Чим займаєшся? Сейчас я займаюсь рукопашным боем. И наскільки це успішно? Вдається? Да, получается. Така гарна, грунтовна, обширна відповідь, каже, да, получается? Тепер Маргарита, розкажи нам, чим ти займаєшся, сонечко? Співом, танцями. Ти творча більше людина. Хочеш бути, напевно, співачкою, артисткою? Ну, більше так, чим ні. Ну, в спорт тобі не цікавий. А лікарем, як мама? Не розділяєш. Ні. Вона не буде на сцені. Леон, до речі, теж співає. І робить це непогано. Я пропоную зараз нам в цьому впевнитися. Леоне, можеш так акапельно нам шматочок заспівати чогось? Так, да, я можу. Давай, тобі, послухаємо залюбки. Time, it needs time to win back your love. Again, I will be there. I will be there. Love, only love can break down the wall. Someday, I will be there. I will be there. Так, на фестивалі Чернігів за Бест ви вже були, так? Так. Ні. Разом ви тоді були? Були Маргарита ще? Була точно. Да. Леона, а я ти? Не була. Треба йти. Треба йти з таким вокалом. У нас співаків дуже мало. Чи, я чекав взагалі приспіву, бо він тільки так до цього дотримав. Чи цікаві тобі такі фестивалі, ну, там, на міському рівні, наприклад, як Чернігів за Бест? Так, да, інтересно. Ну, на всіх конкурсах хочеться побити, посмотреть на других певців, поучитися чомусь у них. У тебе... Мама так слухала, чому ви не розділяєте захоплення дитини? Розділяю. Розділяєте. Підтримуєте. Мама дуже сильно розділяється захоплення. Люна, у мене до тебе питання такого характеру. Ти був на безлічі конкурсів, є гран-прі, є перші місця, тобто гарні здобутки. Який конкурс тобі запам'ятався найбільше і чому? Ну, мені запомнився більше конкурс «Яскраві діти України». Угу. Він проходив у Чернігові, і я попав у двадцятку найкращих співаків, і там було дуже цікаво, там були майстер-класи від вокалістів. Давай Києва. Про це продовжимо трошки пізніше. Це який конкурс був? Можеш згадати за відео? Да, це був... Зараз буде крупний план, щоб ти по декорації зміг гадати. Що ти не тоді співав? Зараз, о, от зараз можна. Мама може я допомагати. Я тоді пів «Мечта», пісня. І я зайняв гран-прі тоді. От, класно. Ну, так, там трошки пізніше буде. Ще «Яскраві діти України». Продовжуй далі розказувати. Там був майстер-клас по вокалу, був по актерському майстерству, і мені дуже понравилось. Я спів під бенд в гала-концерті, і мені це дуже понравилось. В цьому ж концерті, точніше конкурсі, брала участь і твоя сестра. Ну, розкажіть мені, наскільки висока конкуренція була між вами? Ну, між нами такої конкуренції як би не було, тому що у нас були різні вікові категорії. І вона участвувала в своїй категорії, а я в своїй. Але ж гран-прі було спільне? Ну, тобто да. На всіх? Да.
Але так завжди ви підтримуєте одне одного, не критикуєте, якщо щось там не вийшло, наприклад, у когось? Ну, ой, ти не сильно так не критикуємо, але іноді можемо чуть-чуть друг другу допомогти. Вболіваєте за дітей вся родина, бо ви так трошки мовчите, мама, тато, як? Чи по окрему? Ні, в місті, завжди в місті. Людвіга, вам подобається захоплення сина в плані співу? Чи ви б хотіли, щоб він більш сильно, там, наприклад, на спорті сфокусувався чи на навчанні? Ні, мені дуже подобається те, що діти чим вони займаються. І так як вони відносяться, будемо говорити, к своєму ділу, любимому, мені дуже подобається. І чим би вони не займалися, я завжди їх підтримую. Чия була ідея віддати дітей на вокал? От розкажіть, тата чи мама? Наверное, общая. Дело в том, что когда Леончик был в первом классе, в первой общеобразовательной школе, у них были «Зерки на сцену», такой конкурс. И Маргаритке, которой было в тот момент 3 годика, она решила с ним выступить. И это была песня «Букет из белых роз». И они пели вдвоем, они выиграли гран-при. И вот после этого вот они захотели, или он сказал, я хочу в музыкальную школу. И мы пошли, но и следом пошла маленькая Маргаритка. И вот так они начали заниматься. Леончик в первый класс, а Маргуша ходила, и на каждый его урок слушала, это все впитывала. Вникала в этот весь процес, и вот следом-следом потихонечку підтягнулася. І допитувала до того, я що пригадую, вже брату наступає на п'яте, да? Я пригадую зараз цю пісню «Букет із білих роз». Вона дуже складна, тому що це шансон. Да, да, но у них і дітям заспівати цю пісню, ну я не знаю. Наскільки складно я знаю, зараз було. Ви не надто любите співати дуетом. Правильно? Да. А заради наших телеглядачів зможете згадати шматочок із цієї пісні? Текст ще пам'ятаєте? Дайте таким експромтом. Ну, текст не помним. Я пам'ятаю, але я співати не можу. Не співаєш? Я не вмію просто, тому не буду. Зробимо наш вечір із караоке. Ми до Маргаритки повернемося трошки пізніше. Опишіть зараз більше до дорослих питання. Як проходить ваш середньостатистичний вечір? Чи разом ви всі вечеряєте? Коли сходитеся, коли об'єднуєтеся? Як його проводите в цей час? І переглядається між собою, хто почне. Мама дивиться. Ми вечір проводимо практично кожен вечір всі в місті. Будемо говорити, починаємо з завтрака і закінчуємо ужином. Обід у нас не виходить всі в місті, тому що діти ходять в різне время в школу. І от тільки обід ми не в місті. А завтрак і ужин ми в місті. І плюс після окончання школи, одної школи, общеобразовательної музикальної школи, ми потім вечором будемо говорити, любимо італійське мороженое, хороший кофе італійський. І любимо гуляти в парку Богдана Хмельницького і на валу. Це наше найлюбіше місце. Кава на ніч? Да, прогулка, ну, мінімум час ми гуляємо, бродимо по старому Чернігову. Очень, будемо говорити, ложиться на душу. Кава на ніч не заважає, я тобі скажу. Не заважає. А давайте запитаємо спеціаліста-кардіолога, чи можна пити каву на ніч? Ну, я думаю, що так, якщо немає ніяких показань к этому. Думаю, що можна. Так, ми ну, зараз просто, перетворимо просто весь кулак наш вечір. Просто деякі так, що не можна там заснути або таке інше, але я, в принципі, засипаю нормально. Ну, це, мабуть, все індивідуально, я думаю, у кожного чоловіка. Мені цікаво щодо дітей, дивіться, школа, музична школа, і там секції спортивні, і таке інше. Ну це дуже складно. Чи встигаєте ви з навчанням? Да, встигаєте? Да. Оцінки гарні приносять? Гарні. Мені так цікаво зараз постерігати трошки за Маргаритою. Я просто знаю її трошечки більше, вона зараз так сидить собі скромнесенько. А от виступи на сцені у неї дуже сильно запальні, оцим артистизмом вона теж дуже сильно бере. Як ти думаєш, твоя така от риса більш сильна, це все-таки от артистизм чи все-таки голос? Як ти вважаєш? Більше голос, мені кажеться. Більше голоса, ніж артистизм. А можемо зараз почути твій голос? Заспіваєш нам щось? Хорошо. Хорошо. Так. Давай, можна прямо зараз. Das ist der Pariser Tango, Monsieur. Ganz Paris, da ist ein Tango, Monsieur. Und ich sage Ihnen diesen Schritt, denn ich weiß, er macht mit.
Дуже складні композиції обирають діти для виконання. Дуже складні. А коли це ще з живим бендом, ми зараз подивимося трошки пізніше моменти, я потім на цьому заакцентую. І в такому юному віці. Це класно. Ось ця композиція. А можеш нам розказати про цю пісню трошки більше? Хто її виконує? Її виконує Мірі Матіє. Це нашої сім'ї улюблена співачка. Угу. І... Це улюблена співачка тільки за версією Маргарити, чи вся родина теж погоджується з тим? І вона сподобалася мені і всій родині, тому я захотіла її заспівати. Мені, а потім уже всій родині. Правильно, треба розставляти пріоритети. Сукня чудова, ну просто зірка на сцені, правда? Правильно. І який там був результат? Я зайняла перше місце і спецприз від Ірини Луценка. Да, і купа індивідуальних нагород після того. Наступного року будеш в цьому конкурсі приймати участь? Так, мені дуже сподобалось. Хочеш гран-прі все-таки? Так. Переможниця якого конкурсу ти би найбільше хотіла стати? Чи фестивалю? Скоріше, якийсь міжнародних конкурсів. Як яскраві діти України. Угу. Ну, не знаю, там на Євробачення хочеш коли-небудь поїхати? Так. Питання тепер до батьків. Ну, тут у нас потенція, я просто навіть не сумніваюся, що вона це зробить і виграє колись. Питання до батьків. Як ви ставитеся до таких конкурсів по типу, як «Голос діти», наприклад? Возили своїх дітей? Чи брали вони там участь? І знову вони переглядаються між собою. Можливо, ви відслідковували, як співають інші діти, за когось болівали. До речі, наш чернігівський хлопчик був з першої школи також. Брав участь. Орест. Болели ми за Ореста, да. Ми учимося з мальчиком з цим в школі іскусства. З Орестом ми з ним танцювали, у нас є спільний танець з ним. Вот. Смотримо цю передачу. Да, ми їздили туди, але не пройшли кастинг. Були ми на цій передачі. Тобто до телевізійних ефірів ви не дійшли? Не дійшли, так. Як вважаєте, чого не вистачило? Дайте спершу батьки, потім і дітей запитаємо. Думаю, мабуть, я рано повезла їх. Вони ще маленькі. Вот, треба немножко, щоб голос окреп, щоб вони повзрослели. Вот. Може бути, щоб у них було якесь не моє більше бажання, а їхнє бажання. А все ж таки, давайте уявимо, що ви вже там, на голосі. До кого б із тренерів ви хотіли б потрапити? Хто вам ближче до душі? Діма Манатік, можливо? Потап? Тіна Кароль? Ні? І поки вони думають і соромляться, можна сказати про те, що у Маргарити, незважаючи на юний вік, уже є свій навіть власний кліп. От у тебе є кліп? Ні, нема. Бачу, а Маргарита є. І навіть завтра скажу пісню. Заспівай нам шматочок із цієї пісеньки. Я трішки її не пам'ятаю. Вона була ще зовсім-зовсім юна. А тепер, значить, до тренерів. Леон, ти б до кого пішов? Ну, я б, мабуть, пішов к Дімі Манатіку, тому що мені більше удобні займатися з мужчинами, ніж з жінками. От так от. Ну, я б вибрав його. Я думаю, просто через те, що Манатік краще танцює. Я не знаю, ти танцюєш, танцями займаєшся? Так. Да. Якими конкретно? Спортивними. Спортивними. Це що, брейк-данс? Чи ні, спортивні – це вальс, пасодобль. Я правильно розумію, так? Вальс, пасодобль – це спортивні танці, да, Діма, я думав, да. Нікому не кажи. Все. Ну, мені видно, що я не танцюю. Так, добре, а Маргарита, до кого ти пішла? До Тіни Кароль. А чому? Звичайно. Тоді теж розказуєш? Ну, мені подобається її пісня дуже. У неї голос красивий, ніжний. А яка пісня тобі подобається з Тіни Кароль? «Україна – це ти». «Україна – це ти», українська разом пісня. Разом з дітьми, все класично, все добре, все позитивно. Так, розкажіть нам ще що-небудь. Розкажіть, на які б фестивалі ви б ще поїхали? От нас, ми про голос поговорили, за X-Factor ви ще замаленькі, напевно, але все ж таки тримаємо курс туди чи ні? Ну, я думаю, що коли-небудь ми туди попадемо. А взагалі слідкуєте за такими проєктами, як X-Factor, Голос країни, за когось боліваєте, смски, можливо, там гроші витрачаєте, пересилаєте чи ні? Ну, один раз було. Це за Ореста ви вболівали, так гроші витрачали чи ні? Так.
Так цікаво розставляти пріоритети. Не витрачати гроші, а вболівати за своїх. Це трохи інше. Я думаю, ми можемо перейти до нашого традиційного питання. Давай. Ну, ви будете другі, хто на нього відповідає, але все рівно воно вже традиційне. Дивіться, цього року у нас всі останні дзвоники в усіх закладах освіти будуть 31 числа цього місяця. Чи можете згадати, як відбувалися ваші випускні і останні дзвоники? Дайте повернемо час трошки назад. І знову, давайте хто буде перший? Давайте з тата почнемо, да. Напевно. Ну, звісно, я пам'ятаю останній дзвонок. Ну, у нас завжди було 25 мая. Угу. Было праздничное настроение, это, ну, честно говоря, эмоции переваривали через край. Это было прекрасное, будем говорить, начало лета, угу. Конец учебы, начало лета, все настроение. Вечерка какая-то была же, напевно, у вас? Конечно. В фонтанах не купалися? Ну, тогда не было столько фонтанов в Чернігові, как-то не модно было купаться. Там на Лісковице фонтан. Озеро, можна було да, піти да. туди. Ну, вже пройшло багато часу, вже можна про це говорити. З приводу того, чи добре себе вели, вживали алкоголь, щось таке, ну, я не знаю, щось позитивне. Ні, ну, алкоголь взагалі как-то не було ніякої, ну, навіть... Желания никакого не было. Просто вот это настроение заканчивается школа, как бы один этап жизни, это все осознавали, что он закончился уже. И все, как говорится, гуляли до утра, веселились, вспоминали, смеялись, на катере катались по Десне. Тобто все проходило культурно. Знаете, как вот, да, и хотя в городе было множество выпускников, как бы ссор обычно не возникало. Все занимались чисто своими делами, никто, как говорится, на соседей ни особого внимания не обращал. Все веселились. Праздник есть праздник. Ты настільки позитивно, що аж сумно слухай. Марина, а як було у вас? Я не помню. Я только помню, что я готовилась к экзаменам вступительным в медуниверситет. Вы так готовилась сильно, да, чи так відсвяткували, що не запам'ятала? Нет, я, наверное, сильно готовилась туда, что я не помню свой последний звонок, вот честно. Но помню торжественную часть, диплом, а вот как все остальное проходило. Ну, сукню вы же помнятаете? Да, так девчата найкраще запам'ятать за одягом, я пам'ятаю. Ну, було красиво, платяться. Якого хоч кольору воно було? Не пам'ятаю, так? Серебряне, по-моєму, серебряне. Ти так почепилася, наче перекупити його хочеш. Мені просто цікаво. Правильно, немного, как бы, наводите на мысль. Последний звонок у всех была одинаковая форма. Угу. С колокольчиком вот здесь. И девушки, и юноши. Але після останнього дзвоника, як завжди, бувають святкування. Там десь в кафе и таке інше. Ви розумієте, тогда после последнего звонка обычно такого не было. Все ходили, гуляли, ели мороженое. Ні, это уже випускний. Ні, то випускний вечір. Ви ж не путаєте. Ви как-то об'єднили. А ви ж последний звонок спросили. Ми просто знаємо таких, які святкували і останній дзвон, і випускний, так, наче це останній день в житті. Є у нас такі прецеденти, насправді. І до цього часу вони є. І до цього часу продовжують святкувати? Ні, то вже твої знайомі. У мене таких не було, так? Діточ, при чому тут знайомі? Тут на вулиці, он виходиш і бачиш. Тепер давайте перейдемо до ось цих певних традицій. Що вам найбільше подобається з того, як останні дзвоники і випускні святкуються зараз, а що б ви хотіли, ну, наприклад, прибрати, якщо б у вас була така змога? Ну, вы знаете, как сейчас праздники проходят очень торжественно и до того очень ярко и красочно. Всегда дети дают концерты, и не только наши, а получается все дети им дают возможности проявить себя и, ну, как для учителя, спеть, станцевать, и дети охотно в этом участвуют. Именно проходит праздник для учителя и детей. Це позитивно. Да, очень. Раніше такого не було. Я думаю, що діти зараз чекають, не дочекаються, коли ж задзвониться той останній дзвоник, правда, і можна буде перепочити. Чекаєте цього літнього відпочинку? Подивися на Марину. Хочеш навчатися ще? Боже, а ти? Ну, не очень бы хотелось отдохнуть, больше хочется уже. Він просто більш дорослий, розумієш? Погуляти в футбол нарешті, так? Да. Хлопці.
Ми, по-перше, вам дуже дякуємо, що ви знайшли час в своєму гарному, такому, ну, в такому щільному розпорядку і до нас завітали. Ми будемо ще на вас чекати обов'язково. Сподіваємося, що наступного разу Леон і Маргарита вже заспівають нам щось дуетом. Домовилися? Да. Тепер, напевно, нагадаємо, хто у нас сьогодні був в студії. Так? Звісно, давай нагадаємо, якщо ти про це заговорила, то, будь ласка, нагадуй. Так, у нас в студії були прекрасна родина, Людвіг та Марина, Леон та Маргарита Гойвардс. Правильно прізвище виговорила? От. Будеш тренуватися перед дзеркалом і до наступного разу буде все класно.